Учні ЗОШ номер 1 повернулися додому після п'ятиденних змагань «Сокіл-Джура». Рік «Кіборг» з 9 по 14 червня у польових умовах поблизу села Миколаївка представляв Южне на області. Під палючим сонцем южницькі школярі показали найкращі результати з 4 видів змагань, у тому числі в новому конкурсному завданні із саперної справи. Про результати та враження від поїздки діти розповіли нашій знімальній групі. Рій «Кіборги» ЗОШ номер 1 гідно представив Южне на обласному етапі дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл-Джура». 5 днів з 9 по 14 червня команди зі всієї Одещини змагались у військовій вправності в польових умовах поблизу села Миколаївка. Це 10-й юбілейний етап обласних соревновань «Сокіл-Джура». На ньому було представлено 46 команд Одеської області, которые реально участвовали, 57 вообще было задекларировано, но 46 команд участвовало. Мы принимаем уже второй раз в областных соревнованиях. В прошлом году наша команда ездила на областные соревнования и в этом году. Поехали мы на эти областные соревнования вместо 4-й школы, второй раз уже подряд. Ну, в этом году команд было побольше по сравнению с прошлым. Конкуренция была хорошая. Были команды, которые составляли нам эту конкуренцию. Ну, лично мне понравилось. Я люблю такую атмосферу, жить рядом с природой. Особенно, когда ты открываешь палатку, а перед тобой вид на море. Діти розповідають, що дізнались про поїздку за 2 тижні до змагань, а до тренувань приступили за 10 днів. В цей термін вони мали підготуватись до смуги перешкод, стрільб, демонстрації стройової підготовки, інтелектуальних та творчих конкурсів і проходів мінними полями. За 2 тижні до від'їзду готувались. Для нас тяжелее всего була медицина, переноска раненого, як зробити ноші. Ми к этому не сильно віднеслись, во время підготовки, і воно здалося на соревнованиях. Найкращий результат Рій Кіборгів показав у конкурсі «Поряд» зі стройової підготовки, у творчому конкурсі «Ватра» та конкурсі «Бівак» – таборування. Легче всего для нас была строевая подготовка, потому что мы очень долго к ней готовились, и мы были уверены в своих силах. Мы просто дали больше упор на строевую подготовку и на творческое задание. Мы делали движения разные с автоматом, перестраивались, и на это очень много времени ушло. Принять! Струн! Три! С песнею! Ходу! Руш! Забились мы великої години з пожежні! Окрім медицини, учням ЗОШ номер 1 не піддалась і зброя. Рій показав посередній результат в стрільбах. До того ж, смуга перешкод видалась в рази складнішою, ніж була в Южному. Для нас було найсложнішим соревнованням. Мені так кажеться, це все-таки стрільба. Тому що я не був готов. В Южному один раз постріляли, але коли приїхали на соревнування, мені там пояснили, як стріляти. Ну і тому, звісно, результат не дуже хороший, але в цілому, думаю, для мене перший раз – це отличний результат. У нас на місті було просто в основному прыгати, бігати, ползати, а там ми, коли приїхали, там є спуск і підйом, і там треба добре розбиратися, ті, хто ходить на альпінізм, їм добре. Там треба вміти обращатися з системою, з карабінами, в'язати узли. Дуже складно. У нас в Южному немає такої можливості, тому для нас це було складно. В загальному заліку Рій Кіборгів посів 4-те місце з 46. Особливі досягнення у южненців у строєвій та саперній підготовці. Аби підготувати школярів до цих змагань, до тренувань долучились навіть військовослужбовці та поліція.